У Туреччині бунтують представники етнічних меншин. Десятки тисяч алевітів вийшли на вулиці Стамбула, обурені дискримінацією. Говорять, влада не визнає їхньої релігії та проводить політику асиміляції меншин. І це попри те, що алевіти складають майже чверть населення країни. Уряд мулює очі, занадто сучасна інтерпретація ісламу, вважають активісти. Адже алевіти не відчувають традиційних мечеті, їхні жінки та чоловіки моляться разом. Та й заборона на споживання вина відсутня. Алевіти скаржилися на дискримінацію. Однак їхні нарікання уряд залишав без уваги.